Вже цього тижня український парламент може винести вотум недовіри Кабміну Арсенія Яценюка. Під час погоджувальної ради спікер Володимир Гройсман нагадав, у вівторок депутати очікують на звіт уряду про рік діяльності, за результатами якого мають визначитися щодо підтримки нинішнього складу Кабінету міністрів. Сьогодні все суспільство знаходиться в такому песимістичному настрої, я би сказав, в депресії. Вони не відчувають, люди не відчувають швидких якісних реформ, змін в власному житті. І це викликає певну недовіру до органів влади, зокрема і до уряду. Хотів би закликати всі політичні сили для пошуку ефективних рішень, робочих рішень. Тим часом у парламенті вже розпочався збір підписів за відставку уряду. Ініціювали його учасники чинної коаліції. Будь-які реформи є неможливими, будь-яка боротьба з корупцією є неможливою і будь-які позитивні зміни при існуванні цього уряду є неможливими. Якщо завтра не буде поставлено на голосування питання, це значить дві найбільші фракції беруть на себе відповідальність і хай вони несуть відповідальність за кожен день подальшої руйнації країни. Не тільки відставка повинна бути, а розслідування діяльності уряду, економічні. Розслідування діяльності уряду в галузі економіки війни, на що потрачені кошти, які виділені на проведення оборонних і військових дій проти ворога, який сьогодні окуповує нашу країну. У пропрем'єрській фракції природно будь-які звинувачення на адресу Кабміну відкидають. І хоча за деякою інформацією частина депутатів з Народного фронту готова дати голоси за висловлення недовіри Кабміну, офіційна позиція фракції залишається незмінною. Час припинити політику популізму, вигаданих претензій та звинувачень. Парламент разом з урядом і президентом повинні знайти вихід з політичної лихоманки. Будь-які розумні людині зрозуміли, що відставка уряду – це не розв'язок ситуації, а стрибок у прірву гострої загальнодержавної кризи і суспільного неспокою. Пора відверто говорити, що це проросійський план. Скільки ще разів нам треба наступити на граблі, щоб нарешті зрозуміти? Москва тільки й чекає, коли тут все знову запалає. Між тим, у пропрезидентській фракції так само чекають на урядовий звіт. Втім, наполягають на першочерговому розгляді внесених главою держави законопроєктів щодо безвізового режиму з ЄС. Ми знаходимося за півкроку до цього рішення, яке в Європейському Союзі мають розглянути вже наприкінці лютого. На жаль, у нас немає часу відкладати це питання. Тому перед тим, як розібратися із урядом, прохання підтвердити європейські вибори шляхом внесення відповідних розгляду завтра, першої половини дня, законопроєктів, котрі подав президент. Зрештою, таки вирішили розпочати пленарний тиждень з безвізового пакету, а вже потім заслухати уряд з його звітом. Щоб завтра ми весь пакет законів прийняли, і я зміг його підписати, направити президенту, президент міг підписати, і фактично Україна виконає всі завдання, які були пов'язані з цим. Після того, після розгляду цих законів, передбачається звіт уряду. Звіт буде тривати не менше 2 годин, і таким чином ми розпочнемо пленарний тиждень. Як пояснив спікер, якщо до початку пленарного дня будуть зібрані 150 підписів за внесення на розгляд Ради питання недовіри уряду, відповідна постанова може бути проголосована вже у вівторок. Україна призупинила рух російських вантажівок своєю територією та почала консультації з Мінтрансом Федерації щодо блокування транзиту з боку країн-агресора. В українському уряді наголошують, Росія порушує правила світової організації торгівлі. До того моменту, доки Росія не дасть чітку відповідь і це питання не буде врегульовано, тимчасові транзитні дозволи, які були видані російським вантажівкам, є призупиненими. Я вимагаю від Російської Федерації не просто пояснень, а зняття незаконного рішення щодо заборони перевезення і пересування українським вантажівкам території Російської Федерації. Водночас такі дії з боку України не є порушенням міжнародних угод, наголошує міністр інфраструктури Андрій Пивоварський та зазначає, що МЗС вже направила ноту російському зовнішньополітичному відомству. Минулого тижня, наприкінці тижня, почалися певні акції блокування громадськими активістами російських автотранспортних вантажних засобів. Я хотів би всім нагадати, що такі види блокування – це не є чимось, що порушує міжнародні угоди якісь.
Такі речі досить часто відбуваються в тій же Європі. Досить часто у Франції, Німеччині це буває, але це не призводить до порушень міжнародного права. Натомість експерти вважають, що заборона транзиту російських вантажівок Україною може нашкодити іміджу нашої країни в цілому та частково спустошити бюджет держави, а ще відвернути потенційних інвесторів. Для України це несе колосальні втрати, як іміджеві, так і економічні. Чому? Тому що іміджеві втрати – це вони дорівнюють економічним, особливо в сучасних умовах. Який інвестор при здоровому глузді буде щось вкладати в країну, чи навіть купувати в цій країні щось, якщо він бачить, що навіть перевозити товар по цій країні ризиковано? Це, скоріше, закінчиться просто тим, що будут найдены какие-то, я думаю, у товаропроизводителей новые пути доставки в Европу, а Украина, в принципе, в этом плане скорее останется как бы у разбитого корыта. Нагадаємо, 14 лютого Росія заборонила рух українських вантажівок своєю територією. У Мінтрансі Федерації такі дії пояснили як відповідь на блокування активістами російських вантажівок, які повертаються з Європи через нашу країну. Не словом, а ділом. Поки в Дніпропетровській прокуратурі розмовляли про корупцію на семінарі, представники радикальної партії взялися на практиці перевіряти майно тамтешніх співробітників. У дворі установи Олег Ляшко побачив новенький Range Rover. Хто на ньому приїхав, визначили одразу. Начальника відділу по боротьбі з організованою злочинністю, так? Обласної прокуратури Скрипник. На прізвище Скрипник. Гляньте, як наші скромні прокурори живуть. 180 тисяч доларів. Подивіться, вона коштує 200 тисяч доларів, ця машина. Скрипник від автівки усіляко відхрещувався, мовляв, приїхав на іншій машині. На чому ви приїхали на рух? Який у вас? Тойота? Королла? А Рендж Ровер новий, який стоїть? А кого? А вашої дружини? Нету. Ви не знаєте, чия то машина? Так. Тобто машина то не ваша. Як з'ясували радикали, машина оформлена на мати Скрипника. Ближче до вечора вона приїхала за автівкою. А машина зареєстрована на фамілію Скрипник. Ну так що? Так це ж не його машина. Так це не його машина. І ніякого відношення не має. Чи ви однофамільці? Ви однофамільці, скажіть? З усього було видно, що керувати авто жінка не вміє. Ляшко наголосив, така перевірка чекає на кожного прокурора. Тоді й можна буде говорити про реформу прокуратури. У 2015 році робочими органами виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України зареєстровано 4592 потерпілих від нещасних випадків на виробництві. Цей показник в порівнянні з 2014 роком зменшився на 8,1%. Профілактику виробничого травматизму здійснюють страхові експерти фонду. Він консультує, оказывает какую-то помощь посильную профилактическую в проведении тех или иных работ, в усовершенствовании каких-либо процессов, доработка инструкций. Анализ стану несчастных случаев свидетельствует, что в Украине протягом последних 5 лет кількість несчастных случаев, связанных с производством, значительно зменшилась. Регулярная профилактика виробничого травматизма помогает поступово зменшувати эти показники, а также мотивировать работодавцев до создания безопасных условий работы. Профілактика виробничого травматизму заключається в тому, що підприємствами проводиться профілактична робота в вигляді нарад, семінар, семінар нарад, круглих столів, виступів на телебаченні і радіо, також публікації в газетах. Страхові експерти фонду нагадують, що лише постійне дотримання всіх правил з охорони праці допоможе зберегти ваше життя.